Систему раннього оповіщення запроваджують на Прикарпатті. Тепер про буревії, хуртовини та повені людей повідомлятимуть через СМС. На черговій колегії ОДА повідомили, уже укладений договір з одним із мобільних операторів, який має в області 95% покриття. Єдине, що потрібно, це список номерів від громад. Голова цивільного захисту області приймає рішення про оповіщення населення. Це інформація про дану надзвичайну ситуацію поступає до чергового. Нами вже розроблені шаблони тексту цих повідомлень. І черговий розсилає на місця. Ця інформація буде доходити, починаючи від голови райдержадміністрації, голови міста, голови села, селища і також до активу села, які актив села сільські голови передадуть. Це можуть бути депутати сільських рад, це значить директор школи, вчителі, священники. Про потрібність та важливість такого ноу-хау, каже голова ОДА Михайло Вишиванюк, факти говорять самі за себе. Людям потрібно доносити інформацію в доступний спосіб, адже вони досить часто нехтують тим, що бачать на вулиці. Приклад цьому – березнево-снігова аномалія. Отримали ми теж повідомлення обласну державну адміністрацію з Городенківського району. Дзвонить жіночка, слава Богу, що мала мобільний телефон біля себе, що це нас тут замітає з маленькими дітьми. Ну куди в таку погоду та з маленькими дітьми ще пертись? Слава Богу, що вона мала мобільний телефон, дозвонилась, і туди пішла колона техніки, пішли роторні сніговідкидачі, а там могли тільки спрацювати роторні, бо бульдозера там нічого не могли робити, грейдера нічого не могли робити, бо намети висотою 2-2,5 метри. Напередодні ймовірних паводків заговорили і про відновлення окремих об'єктів ще після стихії 2008 року. Нинішні синоптичні прогнози, зауважив головний надзвичайник області, абсолютно втішні. Тож можна усі зусилля скерувати, аби поновити понівечені повінню майже 2 кілометри берегоукріплень та 26 кілометрів дамб. Навіть при незначному піднятті рівня води, зауважив Володимир Чернецький, в зоні підтоплення 20 населених пунктів, 20 тисяч дворів та понад 1500 сільгоспугідь. Однак про власну безпеку мають дбати і самі люди та частіше користуватися послугами страхових компаній. На сьогоднішній день недостатньо працюють страхові компанії в плані страхування майна населення. Скільки ми практично стикаємося з досвідом того, що у людей пошкоджується майно, пошкоджуються будівлі внаслідок будь-яких надзвичайних ситуацій, чи це підтоплення, чи це буревій, чи це вітром зняло дах, чи пожежа. Значить, питаємо людину, у вас майно застраховано? Ні, на жаль, не застраховано. Через що тут є великий спектр роботи? Опрацьовують, кажуть МНСники, питання виготовлення та закладення до резервно модульних дамб. Варто подумати і про їх транспортування, адже надто велика вага, а це більше 100 кілограмів, вимагає належної доставки. Лариса Фрішин, Віталій Магалаті, новини 402.